Здравствуйте. Очень интересно, кого из украинских музыкантов вы сами слушаете? Кого любите и почему? Ну, давайте вот каждый. Мне честно, давай его. Ну, из такого самого наиболее, что мне по духу. В принципе, браты Гадюкины. Самые такие наиболее. Согласен. Браты Гадюкины. Да, браты Гадюкины. Вася Клап. Да, Вася Клап. Ну и можно сказать. О, я про це навіть забув сказати. Добрі слова на нашому диску є Валерієм Мареновичем. Коріфеєм, можна сказати, не просто українського, там, типа, української пісні, а це людина, яка вперше починала адаптувати українську народну пісню для пересічного споживача і там поєднувала стиль кантрі з українським фольклором, в ньому це чудово виходило, класно дуже. Ми продовжуємо ці традиції і робимо украбілі, тобто поєднуємо український фольклор з ритмом блюзом і американським украбілі. От, тому Маринич, це давати. Ну, я так само згоден з тобою і з Богом. Мені подобається бути Гадюкіна, я рахую так, що... Ну, як для мене краще нічого, поки що я не можу слухати українським украбілі, українським украбілі. І слухаючи гурту «Фонтан». А я слухаю всіх наших друзів по сцені, з ким виступаю. Бо вдома я музики не слухаю, а слухаю лише те, що грає у нас або перед нами, або після нас. В концерті? Ну. У нас ще є кльові друзі з Білорусі. Так вони не українці. Ну так а вони... Дали про українську це. Славяне, дай дорогу. Привіт. Все буде, так? Все буде. Ви бачите. Пишет Ольга. Привіт. Как-то раніше вас було більше видно, сейчас і нет практически. Куди пропали? Що, погано видно? Включи, короче, там камера. Там камера щось. Алло. Може і про те думаю. Начинається опять. Ну, питання, короче, переадресовуємо, короче, Галі XXL. Чи хто там? Вже це питання було. Мария, что именно стало последней каплей, после которой вы решили написать песню «Потом и кровью»? Последней каплей. Это вот остання вечірка. Мене запрошували до неї на світську таку вечірку. Вот. Не буду обіжати вечірку, зачем вона проходила в такому очень пафосному місці. Я була встретиться з нужними людьми. И как мне объяснили, мы очень хотим разбавить просто нашу вечеринку всякими такими прикольными звездами, там, художниками, рок-звездами, поэтами, всеми остальными. Это будет очень классно. И вот когда я пришел туда, в джинсах, короче, типа футболки, типа сотка, я по типа дресс-коду, типа фест-контролу не пошел. Вот, я так понял, что конкретно не формат, и пора менять гитару на автомат. Хотя, вот так вот мимо меня походили люди в таких же джинсах, даже хуже. Типа, я так понял, что просто где-то головы, короче, и грубых на пропускать. А вот его пацанов такого плана, типа, пидеристического, один тоже не может проходить. Так все-таки пропустили или нет? Пропустили. Они вынуждены потом были пропустить. Я потом позвонил просто хозяину вечеринки, она напрягла директора, директору. И пропустили. И я заодно. А потом ее. Потом. Короче, все они потом. И жили они долго и счастливо. Мия пишет, какие у вас планы на лето? Где бы хотелось отдохнуть? А ты? А Мия, ты где будешь отдыхать? Ну, тоже. Чекаем відповіді. Придется ждать. Значит так, фестиваль «Обнова фест» міста Черкаси, гоблін-шоу «Одеса», фортеця «Білородністровський» – це теж біля моря, фестиваль «Урок Затока» – це теж біля моря, фестиваль «Захід» біля Львова, там теж якась річка тече, правда? Кажи, річка Гранатічка. Тарас Бульба біля Дубна, там тече річка, не вийшла теж.
І Славський рок – це в Карпатах. Теж буде нагода відпочити. Але я думаю, що десь ми знайдемо якусь дирку влітку, що відпочинемо просто без концерту, щоб хоча б на тиждень розбитися, щоб не бачити один одного. А як дівчинка Мія? Ні, зв'яжеш кого-то? Скажеш до тебе, що почуває? Записатися, так? З чоловіком. Хорошо, якщо вона отзоветься, я вам передам. Хорошо. Отзовись. А от Міла ще пише. О, а ну-ка, Міла, ти звідси. Йонович. Кліп «Люблю» не похож на всі остальні ваші відео. Інтересно бачити вас в другому амплуа. Хто автор ідеї кліпа? Автор ідеї кліпа – Тарас Хімч. Відомий львівський режисер-клітмейкер. От, ну... Ну, кліп класний, попсовий, нормально. Там нічого такого навороченого, як по суті, нема. Ну і Тарас взагалі геній, він як по кліпам мастер. Попсовенький класний кліп, якраз в форматі халібних попсових каналів в Україні. Не задавайте більше питання, що десь не вийде, не бачу. Зараз буде. А чого так багато видно по телебаченню? Сейчас. Это там Гайка. Какая у каждого из вас любимая песня в новом альбоме? Вова, начинай. У меня баллада про Сибирь. Баллада про что? Баллада про Сибирь. Баллада про Сибирь. Тогда в мене буде улюблена. Асинизатор. Я так и знал, что ты скажешь. Асинизатор. І Шідіріді. А у мене чотири лози солі, бо вона прикольна. А мені подобається дві пісні, бо вона тумба і синізатор. Все. А взагалі вони всі люди. Ну, так, ну, саме більше. Тому що створювалися споти і кроки. Потім я вже теж. Окей, ще один вопрос від Міли. Ви виступаєте в кожному... Ви виступаєте в кожному випуску програми «Folk Music». Де ви берете пісні для переробок? От не в кожному. Ми от в минулому році два випуски пропустили. І сидів і скучав. І ми їх не беремо, а їх дають. Просто Оксана Пакун сама симпатична така дівчинка, нормальна. І ми швидко знайшли з нею спільну мову. Класна. Нам дуже подобається якраз українські народні пісні робити такі незвичні рокабільні, сайкабільні панківські обробки. Це також проєкт дуже сміливий і, на мою думку, дуже креативний, і класний, і потрібний. Для українського шоу-бізнесу. Для виховання молоді, навіть для адаптації, можна сказати, українського фольклору, для пересічного глядача і слухача. От, тому наснаги їм, і ми будемо з задоволенням відгукатися на всі запрошення Оксани і будемо не один рік, а можливо і десятиліття працювати з цим проєктом. Класна ідея, класний проєкт, дай Бог їм наснаги і сили. Марія. Вас задевает успех других музыкантов? С чьим успехом труднее всего смириться? Ну, конечно. Это стимулирует, напевно, еще больше. Ну да. Такий стимул сразу з'являється. Вы знаете, что он, короче, у него все нормально. Так и хочется его здесь зловить, короче, за углом. И надавать им пиндалей, короче, по заднице. Да, вчера на велику разом катались, а уже завтра уже на Лексусе він їде, а ти на велі туди не катаєшся, да? І зразу так, капець. За ж які гроші він купив? Не шара. Які? А квартиру ти помог в центрі Києва? Це ж було. Ну, все, не дуже. А взагалі-то хоче. Порадуватися за друзів, ми завжди за стеклі. Так, Лера вот интересуется, есть ли у вас мечта и какая? Никакая. Все-таки, может, платиновый какой-то там альбом? Нет, короче, я, например, часто проглядаю, например, концерты гурта AC/DC.
в Австралії, там, де вони виступають, і їхні особисті якісь там концерти в рамках туру, де вони виступають для тисячної, 200-тисячної якоїсь там публіки. Було б класно такий от турчик, коротше, відкатати. От на найближчих півроку, то це моя мрія. А там далі підійдеться щось покороче. Скажіть своє. Ну, от, моя мрія десь, якщо в плані творчості, вона теж співпадає приблизно. Ну, я, правда, не 200 тисяч, хоча б 150. Це 154. І так, що такі стадіон, усі всі голі. Ого. Це можна і 100. Я б хотів би мати замок, в якому була б наша особиста студія звукозапису, репетиційна база. З рицарями, звісно, це сцені бар. І вертолітна доріжка. Ну так. Гелікоптер. Просто читала моя улюблена група Deep Purple. У них була така можливість, вони всі разом дружили і працювали. Можливо, це якось... Тільки вони раніше. Я дійсно. Це футбольна площадка. Віктор? Ой, так, у мене... Така мрія, щоб був мирний фізик, щоб всі були здорові, щоб всі були багаті. Ти глобаліст. В кожному було по замку. Уже які ти ще три? Ти це все здійсниш? Я ні, я просто мрію. Тільки щоб не було замку у Ахметова. У нього замочок, щоб був такий під замком. Під замком. А в них і так є. Під замком. А це виріште, що це, коротше, Ахметов вирізає. Вирізайте, Ахметов вирізає, Назарова вирізає. Наступне питання Роксі. Зарізає. Чи досліджували ви вплив вашої творчості на демографічну ситуацію в Україні, особливо в містах, відіграних вами концерти? Яке там наступне питання? Ну, ладно там. Не з ким не буває. Не з ким. Це там було головне, щоб діти на тролейбус не гавкали. Зато рокери люблять дуже щиро. І палко. І майже довго. Один раз. Попсовики, вони спочатку говорять про кохання, а потім брешуть. Всі вони оці злі. Не тої орієнтації. Вони не всі не побачені випадку. Ви попсовикам не вірте. Він, коротше, про кохання буде потім забувати, а потім вас кине, буде брехати. І... А ми зразу брешемо. Ми зразу прямо говоримо. І вийде замість за свого друга. Так не може. Потім розбори, хто з них друг. Жена, хто з них чоловік. Так нормально. Підрастих не можна говорити. Здорові такі. Ми як мінімум про процентів 40 наших потенційних слухачів і глядачів, коротше, так відгрібаємо. Підарьо все. Ні, у нас. І побачити. Це ще вопрос Іра. Екатеринбург дуже скучає по вам. Ви будете на грачах. Ірусь. На грачах. На грачах. А, о, да. Фестиваль грачі прилетіли. Дійсно. Це фестиваль, який проходить в Екатеринбурге. Проводять його наші друзі під названням Чайк. Вот. Я думаю, что мы свяжемся с ними и побываем. Тем более, что за Екатеринбургом тоже очень сильно...